навчитися висвобождати, да, визволяти свої емоції, а не їх кудись там ховати на підсвідомості. Ну, наприклад, зробіть традиційно для себе прогулянки, да, ходьба, це дуже класно. Це ми вже з вами переходимо до корисних порад. Да, да. Ось, будь ласка, ну, корисні, воно, знаєте, поради. Дуже-дуже пов'язано, тому що кожен симптом – це окрема така, знаєте, ланочка, під яку треба свої поради, свої рекомендації. Да? Якщо загально, то, звісно, типово ми можемо сказати певну модель, як можна справлятися. Але от одним із важливих – це прогулянки. Вони дуже важливі, тому що коли людина рухається, в неї рухається, ну, взагалі, знаєте, її емоції рухаються, вона відчуває життя. В тонусі. Так, в тонусі, да. Звісно, не тоді, коли вона постійно знаходиться на робочому місці за одним столом, на одному стільці і перед екраном комп'ютера. Да? Дуже важливо, коли, наприклад, ви можете прописати свої емоції, наприклад, да? Якщо дуже складно поговорити з кимось, тому що і такі є нюанси, не кожна людина може відкритися і почати говорити про свої емоції, про свої стани, а ще якщо це неприємні стани, да? Коли вони торкаються досить таких інтимних сфер, наприклад, і людині важко, то візьміть, пропишіть. Коли ми прописуємо, ми якби переживаємо цей стан, і він перестає набувати такої значущості і актуальності для нас. Да? Це мають бути якісь інтереси, перегляньте свої цінності. Що для вас є сьогодні значущим, які цінності для вас значущі? Можливо, знайдіть, навіщо і для кого ви робите ту чи іншу роботу. Змотивуйте себе. Так, да, змотивуйте. Не просто автоматично виконуйте, знаєте, просто функціональні свої обов'язки, які є у вас, а змотивуйте зрозуміти, для кого, навіщо. Я взагалі завжди раджу думати про себе. Я вас дуже люблю і прошу, щоб ви любили себе. Знаєте, це дуже важливо. Коли ми любимо себе, ми маємо дбати про себе, а не чекати, коли навпаки постійно має хтось про нас дбати. Бо тільки від тебе особисто залежить твій стан, твоє сприйняття, твої емоції. Да? Скільки перед тобою б не створювали умов класнючих, але якщо внутрішньо ти не налаштований, нічого не вийде. Отже, налаштування залежить виключно від нас особисто. І налаштувати можна подихати. Теж дихання – це дуже важлива штука. Врівноважити, да, себе. Ми взагалі не вміємо дихати. Знаєте, дихання – це дуже важлива штука. І коли ми починаємо дихати, ми не просто перезавантажуємо свої емоції, ми перезавантажуємо свої думки, і в нас відбувається, знаєте, така гармонія думок, тобто, що в нас в голові відбувається, відчуттів, то, що в нас в серці, і потім наші ноги роблять відповідні кроки, які для мене є класнючими, які для мене є адаптивними, а не для когось є. Тобто, з кожним кроком любити себе. Так. Yeah.